7 та 8 червня у Каневі відбудеться подія, на яку чекали протягом року. Другий міжнародний економіко-гуманітарний форум Ukrainian ID. Світові лідери думок вдруге зберуться у Каневі, щоб створити стратегію успішної країни. Головна тема форуму – революція цінностей. Телеканал «Київ» є генеральним інформаційним партнером головної діалогової платформи Східної Європи, яку вже встигли назвати українським Давосом. Протягом п'ятниці і суботи відбудеться марафон усіх подій форуму. Снежана Єгорова буде вести пряму трансляцію з Канева та познайомить вас з найвизначнішими світовими та українськими експертами і видатними гостями Ukrainian ID.